Капітальний ремонт доменої печі номер 6 – один з основних проєктів модернізації виробничих потужностей підприємства «ArcelorMittal Кривий Ріг». І реконструкцію розпочали ще у 2009 році. За цей час було використано десятки тисяч тонн металевих та залізобетонних конструкцій. Загальна вартість робіт склала 132 мільйони американських доларів. Декілька хвилин автобусом і група журналістів, учасників екскурсії вже біля печі. Спочатку – огляд зовні, далі – мозовий центр агрегату, автоматизований пульт управління піччю. Тут здійснюється контроль за усіма стадіями технологічного процесу. Від загрузки агломерату і коксу до виходу готового продукту. А тут же відбувається виплавка чавуну. А ось це просто за моєю спиною і є та саме реконструйована домена піч номер 6. Її висота складає близько 45 метрів, корисний об'єм 2000 кубічних метрів, а виробничі потужності просто вражають, оскільки на добу вона здатна випускати близько 3500 тонн чавуну та більше мільйону тонн чавуну на рік. Утім, якщо такі виробничі потужності властиві і іншим доменним печам підприємства, то відмінною рисою печі номер 6 є її підвищена екологічність. В екологічному аспекті дуже сильно улучшились, построили ми зачисні установки від літійного двора і підбункерного поміщення, якою улавлюємо пиль і потім її обратно перерабатуємо на участки брикетування. Робимо брикети железосодержащі і знову загружаємо доменну печ. Разом із тим, суттєво покращилися умови праці для тих, хто обслуговує піч безпосередньо у цеху, а це близько 15 чоловік. Наприклад, у коновщиці повністю є, значить, кран новий, германський, який є антивібраційне крісло поставлено, в ньому ж є кондиціонер. Вот, по горновим, а значить, як улучшилось, то значить, закрита жалоба. Повністю, значить, присутствує, звісно, інфракрасне излучення, але вже не в такій, скажімо так, мірі. Тим не менш, говорити, що домена піч номер 6 працює на повну потужність, не можна, оскільки деякі роботи ще тривають. Зараз вона працює на производстві 3500, так як ще йде пусконаладочні роботи. В кінці августа місяця плануємо завершити ці пусконаладочні роботи і вийти на проєктну мощність.